Афера на мільйон. Нацполіція викрала абсолютно новий вид шахрайства в Україні. Шахраї щодня крали у людей сотні тисяч гривень. Як діяла відпрацьована злочинна система, дивимось у сюжеті правоохоронців. Групу шахраїв, яка діяла по всій території України, затримали співробітники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з Департаментом кримінальної поліції. Сума збитків, завдана лиходіями жителям різних областей, вже обчислюється мільйоном гривень. Люди, представляючись працівниками організації, яка займається відшкодуванням нібито заподіяних збитків фірми, яка займалася реалізацією добавок, харчових добавок, пропонувала потерпілим компенсувати кошти, витрачені на дані бати. І під приводом цього вона пропонувала потерпілим повернути певні там чи страхові збори, чи військові збори. Ну тобто суми коливалися там від 6 тисяч гривень до більше сотні тисяч гривень. Клубок шахрайської схеми почав розпутуватися тоді, коли до тернопільських поліцейських звернулася пенсіонерка зі Збаразького району. Жіночка виявилась досить уважною і записала всі мобільні телефони, з яких дзвонили, як представлялися, яку суму вимагали, зберегла всі квитанції, куди, кому вона прораховувала кошти. Кошти прораховувалися через відділення Ощадбанку. За словами пенсіонерки, до неї зателефонували незнайомці і повідомили, що ліки, які вона раніше придбала, виявилися неякісними. Відтак держава відшкодує їй кошти. Далі надійшло ще декілька дзвінків, начебто з різних державних установ. Дзвонить якийсь мужчина, дзвонив, представився Борис Ніколаєвич. Дзвонив по-русски, говорю, я з ним теж по-русски, і кажу, він каже, що ви не хочете брати свої гроші, чи як, а я кажу, то я би не проти взяти, а скільки там мене є? А він мені каже, ну там за матеріальні ущерби, то все, що 90 тисяч мені ж нарахували. Я так стало, то я нічого не кажу, а тоді кажу, ну а що для того треба? Ну, треба, щоб ви заплатити чи страховку, він казав, чи що, 9 тисяч. Щойно жертва перерахувала потрібну суму, від неї стали вимагати нову, значно більшу за розміром. Він каже, то вас турбує безпокоїть, а податкова, я кажу, яка податкова ще? З Тернополя. Ага, з Тернополя податкова. А що податкова, кажу, хоче? Ну, податкова хоче, тому що, значить, ви отримуєте гроші, треба заплатити 10% податкові, а податкова вам дасть акт, щоб, значить, дадуть вам акта, і що до вас ніхто не мав претензій. Виконавши всі процедури, жінка очікувала на значне матеріальне надходження. Коли кошти так і не надійшли, жертва звернулася до правоохоронців. Кількість жертв шахрайської схеми сягнула сотні, а суми збитків, заданої окремим особам, коливалися від 40 до 200 тисяч гривень. Епізоди підступної афери спалахували по всій країні. Діяльність злочинного групування поліцейські документували впродовж 4 місяців. Хоча з упевненістю можна сказати, що шахрайська схема працювала від року до двох. Зібраних за цей проміжок часу доказів виявилося достатньо, аби зрозуміти вражаючі масштаби обману, викрити організатора оборудки та його спільників. Група налічувала більше 10 людей, частина з них займалася безпосередньо зняттям коштів, які були отримані шахрайським способом, а частина займалася обманюванням, тобто вводила в довіру громадян і шахрайським способом заволодівала їхніми коштами. Осередок шахрайської фірми знаходився в Києві. Там нещодавно були проведені обшуки. Вилучено ряд техніки, мобільних телефонів. Зокрема, на офісі, де діяла дана група, вилучено близько 50 найменувань мобільних телефонів, які, за допомогою яких вчинялися ці шахрайські дії. Вони десь півтора місяця, як зняли цю квартиру. От. І там хлопці заказали ключі. Ну, так завжди, квартиранти заказують. Вот. Где-то режим роботи в них такий, какой-то непонятний. Ну, вони свободні. Хто позже, хто раніше. Організатор підбирав собі досить кваліфікованих виконавців, які були обізнані із психологією, методами впливу на людину. Усі учасники угрупування – молоді люди віком від 24 до 40 років. Сумарний заробіток групи коливався від 700 тисяч до 1 мільйона гривень за тиждень. Кошти між усіма учасниками оборудки розподіляв організатор відповідно до виконаних ними обов'язків. Сказали, що є можливість гроші заробити. Ми прийшли на цю роботу, дізналися специфіку роботи. Півроку ми так ходили просто, бо специфіка, самі розумієте, не кожен може. Так, як я ходила сюди просто так, нічого не заробляла,
Це, в принципі, всі керівники знають. Я пішла звідси і працювала в салоні краси на палаці спорту. Потім мені зателефонував керівник і сказав, що ти маєш повернутися, що в тебе є потенціал. Ну, перші півроку гривень, ну, 300 в тиждень. В мою роботу входило зустрітися, забрати гроші і відвести їх туди, куди мені скажуть по телефону. Затриманим інкриміновано статтю 190 частини 4 Кримінального кодексу України. Слідство у даній справі триває. Правоохоронці встановлюють інших учасників шахрайської оборудки, уточнюють суми збитків, шукають постраждалих. Правоохоронці звертаються до усіх українців. Якщо ви постраждали від діяльності цього злочинного групування, чи вам відомі такі люди, телефонуйте за номером 102 у будь-який відділ Національної поліції.